Обережно тонкий лід. З початку року рятувальники зафіксували уже 62 смертельні випадки на водоймах. У Державній службі України з надзвичайних ситуацій нагадують, якщо товщина льоду менше 7 сантиметрів, виходити на нього небезпечно. Пояснюють, в цю пору року температура досить мінлива, на річках та озерах крига нестійка. Втім, до прикладу, столичних затятих рибалок це, схоже, не надто лякає. Кореспонденти Магнолії ТВ поцікавились, чи знають вони, як діяти в екстремальних ситуаціях у зимовий період на кризі. Обязательно у каждого рыбака должна быть пешня. Вот. И при выходе на водоем обязательно смотреть, потому что очень аккуратно. Есть участки небезопасные. Что это такое у вас? Спасательная спасалочка. Как она работает? Находится всегда на куртке, пристегивается к поясу. Вот, и в случае необходимости легким движением руки вырывается и бросается. Ага. И тут 10 метров веревки, которая выдержит человека.